Дніпро, житломасив Лівобережний 3, озеро Куряче, у водоймі піна завишки у метр. Такі фото та відео місцеві ширили у мережі. Журналісти відкритого вирушили на місце. Та за декілька годин піна спала. Місцеві ж нарікають, водойму постійно забруднюють відходами. Дніпрянин Владислав каже, таке відбувається не вперше, а вже понад 10 років. Могу рассказать только то, что она здесь собирается всю мою жизнь, и собирается высокая такая, как была, как я видел, после больших дождей или каких-то, я не знаю, процедур на третьем левобережном. Вот здесь всегда такая тема. Если посмотреть по берегу, там муляка всякая, и она больше похожа на шампунь какой-то. Мне кажется, что просто сбросы идут и все. Місцева активистка Тетяна боролася з цим не один рік. Ділиться, зверталася куди могла. Мы постоянно жалуемся в міську раду, на горячую линию. Коллективные были письма мэру. Ну, у нас мы тут не сидим сложа руки, действуем, конечно, но как-то и в экологические инспекции подавали множество жалоб, ни одну, ни два. Постоянно ми пишемо, постійно ставимо всіх в звісність. Жителька додає, відповідь отримувала. Зокрема, що немає підстав до перевірки. Жінка каже, ненадовго все стихало, а потім знову з'являлася піна. Звідки ж вона могла взятися, у Тетяни є підозри. Піна, яку ми бачимо, я думаю, що це все-таки мойки зливають. Місні жителі не загрязняють це озеро, нічого не збрасують. Значить, треба шукати тих, хто моють. От як у нас прибавились мойки на Лівобережному 3, це все ми наблюдаємо вже кілька років. Думку активістки підтримує дніпрянка Марина. Чула пару разів, що це автомийки роблять викиди. Чула навіть, що якусь з них закрито було після якогось скандалу. Але знову повторюється, і на цей раз невідомо, звідки це. Аби все ж поставити крапку у цьому питанні, журналісти відкритого звернулися до Державної екологічної інспекції України. Запитали, чи зверталися до них містяни, коли фахівці брали проби води і чи є загроза для існування озера. А ще поспілкуємось з працівниками автомийок, яких місцеві звинувачують у забрудненні водойми. Нові деталі покажемо вже в наступних випусках. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».